Це Костя Краснов. Зараз він весь у роботі. Створює ще один витвір мистецтва для однієї поважної людини. Це для генерала. Да, ми з ним договорились, що це для генерала нашого залужного. Зараз футболки Кості в якості талісманів носять наші хлопці на фронті. Розпочалося їхнє виробництво на початку повномасштабного вторгнення. Дядя хлопця пішов добровольцем на війну в лютому, але йому був потрібен бронежилет. Костя дуже хотів допомогти, тож вирішив це зробити креативно. Костя малював на торбах давно вже. У нас було порядку 40 торб, і ми написали у Фейсбуці оголошення, що ми хочемо назбирати нашому зятю на бронежилет, а, пожалуйста, купіть в нас торби. Спочатку бізнес пішов не дуже, але потім хлопця помітили в соціальних мережах. Ми купили бронежилет нашому зяті, тобто йому подарували виробники. Потім ми зібрали ще більше 30 бронежилетів. Взагалі це біля 200 тисяч гривень ми зібрали. Розігрували футболки Кості і на аукціонах. Завдяки цьому нашим захисникам придбали авто. Друзі, долучаємося. Стартова ціна 1500 гривень. Зараз хлопець теж розмальовує футболки та торби і відправляє їх бійцям як талісмани. Це мене попросила намалювати малюнки моя колега Світлана Олексіївна. Її чоловік поранений, і для того, щоб підтримати його в цей час, ми намалюємо ці малюнки для його побратимів. Ось такі малюнки замовили. Костя, прочитай, які рисунки заказали. Казак, мрія. Богогнятко, козірські вказки. Молодець. За свою роботу та підтримку бойового духу хлопця неодноразово нагороджували військові. Це подяка Кості видали військові бійці 3-го батальйону української добровольчої армії. Як розповідає мати Кості, це ще більше надихає хлопця. Зараз в нього є багато ідей та натхнення для створення оберегів нашим захисникам.